Команда юних пілотів Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості позмагалася у другому етапі відкритого чемпіонату Східного регіону України з картингу. Змагання відбувалися на початку червня у Полтаві. Вони принесли олександрійським картингістам море адреналіну та заслужену бронзу у класі кадети. Від Олександрії виступило три пілота. Результати в нас були різні. Одне призове місце ми зайняли в класі кадет, в популярних юнакшах ми зайняли п'яте місце, в популярних юнаках ми зайняли п'яте і дев'яте місце. Із 19 команд ми зайняли дев'яте командне місце. Загалом результатом дуже задоволений. Ми приїхали в призи, війшли командним місцем в десятку, бо гонка була дуже серйозна, з великою конкуренцією. Результат дуже солідний порівняно з іншими змаганнями. Чемпіонат з картингу у Полтаві зібрав 19 команд і близько 100 пілотів різного віку. Приймав змагання відомий в Україні картодром «Лтава». Змагання, як завжди, відбувалися. Перший день відбувалися відкриті тренування, на яких пілоти прикатувалися до траси. Потім відбувалася кваліфікація, засікали час пілотів на старті, і потім згідно з часу вони розставлялися на стартовій клітці. І був перший і другий заїзд, в результаті якого підводилися підсумки переможцям. Гонка на змаганнях видалася напруженою, а боротьба гострою, тим паче, що гоночна траса довжиною у понад кілометр дозволяла. За перемогу змагалися картингісти з різним спортивним досвідом. Та незважаючи на величезну конкуренцію, юний олександрієць Владислав Севастяненко виборов третє місце у класі кадети. Я не очікував, що виберу третє місце, тому що там була велика боротьба, а емоції в мене були дуже великі. Мені допомогло вибрати третє місце мій накат і трішки мастерство. Чемпіонат з картингу олександрійському призерові сподобався. Цікаво було позмагатися із сильними учасниками. Схвилювала церемонія нагородження. Окрім того, Владислав у Полтаві вперше взяв участь у дощовій гонці і приїхав четвертим. Мені дуже сподобались ці змагання, тому що там була скоростна траса. А мені сподобався мій виступ тим, що я приїхав не останнім, а третім і п'ятим. Я навчився того, що потрібно не боятися газу і двигатись тільки вперед. Вихованці гуртка картингу Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості поступово набираються досвіду і покращують свої результати. Однак картинг – дороге задоволення, тому гуртку для участі у змаганнях потрібна підтримка. Зараз спортсмени готуються підкорювати Кубок України з картингу. Ми зараз будемо готувати техніку, до 30.06 будуть відбуватися в місті Тернопіль Кубок України. Серед школярів картингу ми будемо готувати техніку. Вдасться нам поїхати, не вдасться, це вже покаже час і фінансові можливості. Але в місті Полтаві 26 серпня, я думаю, ми також приймемо участь в третьому етапі, це, я думаю, 100%.